Всім привіт! О, як кажуть наші президенти, любі друзі, шановне панство та чуваки. Ось і закінчився мій курс в школі фотографії Зорія Файна, і що хочеться відмітити. Перше, це заняття проводилось по скайпу, що ніскільки не впливає на їх якість та подачу матеріалу. Друге, це, звісно, сама подача матеріалу. Все чітко, зрозуміло, ясно та понятно. З великою кількістю розборів фотографії, з великою кількістю розборів прикладів, з хорошим розбором домашнього завдання. Окремо хочеться подякувати за гнучкий графік. Це, скільки разів було таке, що я вечором зрою пишу, давайте перенесемо. Заняття в мене завтра не виходить, і все без проблем переносили. Замість 2 місяців, які я планував витратити на ці заняття, в цілому пішло десь півроку, навіть більше. Ці заняття однозначно підійдуть початківцям, які путають композицію з експозицією, любителям. Все в голові структурується, все стане ясно, зрозуміло та понятно, дає хорошу базу, хороший скелет, на який ви можете нанизувати ваші самі сміливі творчі ідеї фотографії. І просто хочеться подякувати за хорошо проведений час. Дякую. І до скорих зустрічей.